Ось такі бачимо насипи на мулу. Все це було в нашій річці перед містом, перед водозабором водоканалу. Ось такі гори на мулу вже висушеного. Бачимо тут. Тут справжній такий майданчик робочий, не можу сказати будівельний. Ось, але бачимо, що тут відбувається. Вже прокладена окрема дорога. І ось тут така от історія. Під 30-градусною спекою весь цей намол, вся оця жижа висихає. І потім, я думаю, потрапить десь на поля, на якісь грядочки і на цибульку. Там он ще працює один екскаватор, який вже з річки черпає. А цей черпає спеціально з такої протоки.